Я спробую зараз вам продемонструвати, яким чином використання пам'яті як ресурсу дозволяє пришвидшити алгоритм з точки зору часу. От. Але ну, я попереджаю, це зараз буде суцільна імпровізація, я це не готував, тому я можу тут щось зараз факапити. Значить, те, що я вам розповім, це так званий метод великих та малих кроків. Відповідно, baby steps, giant steps. Який також часто зветься методом Шанкса. Але насправді в різних джерелах буде трохи по-різному, тому що ну, це не єдиний метод. Є там багато варіацій, модифікацій, уточнень і всього такого. От. І там є якісь відмінності. Але, ну, за цими ключовими словами ви знайдете, якщо що, багато всілякої інформації от, щодо самого підходу, як це все робиться. Задача, яку ми будемо розглядати, це буде задача дискретного логарифмування, знов таки, так? Тобто є співвідношення, що y це a в степені x за модулом p. І нехай для означеності ми знаємо, що p це просте число, a це генератор. Значить, на практиці А буває не генератором, а просто елементом великого простого порядку. Але ну, нехай буде генератор для простоти. От, відповідно, X – це якесь число з інтервалу від 0 до P-1. Так, усі можливі степ P-2, я б навіть сказав ось. А Y – число значить, від 1 до P-1. Y не може дорівнювати 0 з очевидних причин. А степені генератора 0 не дають. От. І задача в нас стоїть, значить, яка? Значить, по значенням Y і A і P треба знайти величину X. Значить, це задача дискретного логарифмування. От. Значить, знов таки, ця задача розв'язується перебором, ми це знаємо, так? І я зараз це проговорю лише на тому, щоб наголосити, що перебір – це перше, що ви повинні розглянути для будь-якої задачі, яку вам потрібно розв'язати. Тому що може так стати, що перебір вже вам дасть якесь ефективне рішення, так? Розв'язок в даному випадку. От, але ми бачимо, що перебір ну, вимагає точнісінько тета від P операції, тобто вам треба просто перебрати усі X, а P в нас великі. Тобто воно там не просто просте, воно там, можемо уточнити, там, скажімо, довжини не менше, ніж 512 бітів. Ну, і відповідно, тета від P це буде складність на кшталт 2 в 512, а це забагато. Все, що більше за 2,8, це настільки забагато, що не розв'язується практично. От. Добре, що тоді можна зробити? Значить, можна взяти ось це наше рівняння. Y дорівнює A в степені X за модулом P. І трошки його модифікувати. Значить, як ми це робимо? Значить, розіб'ємо X на дві частини. Значить, нехай буде X1. А тут корінь з P, а тут X2, де, відповідно, і X1, і X2 не перевищують корінь з P. Значить, я тут зараз не ставлю ні цілих частин, ніяких уточнень. X нас не може дорівнювати P, бо він там P-2 найбільший. Тут там треба якісь ці уточнення вносити, але для простоти я зараз просто кажу, що X – це число, яке от приблизно P ну, може бути. Його, відповідно, можна розбити на дві частини. Ось такого вигляду. От.
Тобто, ну, корінь і корінь. Да? От. І відповідно, я тоді можу переписати наше рівняння. Так, буде А в степені x1, а тут корінь з P плюс x2. Ну, або, значить, А в степені x1 на корінь з P, а тут x2. Це все за модулом P. От, оскільки А-генератор можна просто взяти, домножити на А в мінус перший, перенести одну з цих двох частин в інший бік. Ну, нехай для простоти ось цю перенесемо. Да? Значить, маємо тоді співвідношення Y помножити на А в степені мінус x2 дорівнює А в степені корінь з P, а тут буде в степені x1 за модулем P. От, і бачите, ну, здається, ви зробили собі гірше. У нас була одна невідома x, а стало дві невідомих x1 і x2. Рівняння знову залишилось одне. Тобто ми собі ще й внесли якусь невизначеність. Але оці обмеження на x1 і x2 дозволяють побудувати алгоритм такого виду. Значить, зараз я, ну, знов таки, це не усі можливі модифікації методу Шанкса, я лише ідею буду розповідати. А, значить, що треба зробити? Значить, побудувати таблицю номер 1. Значить, яка обчислює значення функції g від x, дати g від z, щоб з x-ами нашими не плутати. Значить, це y помножити на a в степені мінус z за модулом t, де z пробігає усі значення від нуля до корінь з p. Побудували таку таблицю. От, взяли ось. Є вона. Далі будуємо таблицю Т2. Значить, де треба обчислити функцію h від z. Значить, а в степені корінь з p в степені знов таки z. І за модулом p. І z в нас знову пробігає значення від нуля до корня з p. І ось ми цю таблицю також побудували. А далі нам треба що? Просто знайти два однакових значення в цій таблиці. От. І коли ми знайшли однакові значення, то це буде точнісінько виконання ось цього співвідношення. От. Ну і відповідно, з цієї таблиці ми одержимо значення x2, а з цієї таблиці ми одержимо значення x1, з яких вже збирається те значення x, яке вам потрібно. От. Ну, власне, на цьому завершується ідея алгоритму. Тому що, ну, реалізація далі, ну, зараз подивимося, що там з реалізаціями. Скажіть мені зараз, чи вам зрозуміла ідея? Більш-менш. Якщо не зрозуміло, то ви можете питати. Питання, вони призводять вас до... А ви з самого початку написали x равен x1 умножить на, ну, видите это выражение, да? Да. Yeah. Вот, и вы на него поставили ограничение, то что x1, это, я не понимаю, то что оно меньше или равно корень из p? Да. Ну, если ты p поделишь на корень из p, то одержишь корень из p. Давай я это сейчас більшу. А почему вы взяли именно вот такое вот равенство? В это предположение? Я хочу зменшити перебір. Вот и все. Ну, я как понял, вы один перебор разделили на два, но маленьких. Да. До корня. Ну, не маленьких, але поменьше. Да. Ну да, я имею в виду меньше. Вот.
Якби була можливість зробити три перебори ще молодше, я б це зробив, але тут воно так не працює, наскільки я пам'ятаю. Тоді вопрос, а чому ви їсті іменно одинакові? Ну, знайшли ви одинакові, а... Ну, тому що мені потрібно, щоб ось ця рівність... А, все, я понял. Так? Ви ж... На... Тобто тут всі все можливі понял. Значення все, правого. Все, да, я понял. Бачите, ліва і частина. Я чого-то просто провтикав, що ви перенесли. Дай мені тепер для всіх пояснити. Да? Значить, ще раз, таблиця Т1 – це усі можливі значення лівої частини. Так? Таблиця Т2 – це усі можливі значення правої частини. От. І шукаємо ми однакові значення, тому що нам потрібна оця рівність. От. І для заданого Y, взагалі кажучи, таке співпадіння буде лише одне. Якщо їх буде не одне, то це привід замислитись, що в нас щось на Т. От. Ну, чому одне? Тому що якщо А генератор, то ну, ця функція вона в нас взаємно однозначно повинна бути. От. Так, ну. А можна ще вопрос? Треба. У нас задача була знайти X, правильно? Так. А як ми знаходимо отсюда X? Ну, в сравненням таблиці. Ну, ти з цієї таблиці знаєш X2, з цієї таблиці знаєш X1. Ну, тоді X це просто X1 помножити на корінь з P плюс X2. І все. Знайшли. Знаходимо однаково. А, хорошо. Ну, ти ж шукаєш не індекси однакові, а значення однакові. Так, а береш індекси. Тобто тут в таблиці Т1 в тебе буде Z дорівнює X2, так, в цій точці співпадіння. А в Т2, так, що в Z1? Скажіть, у нас же ж X виходить тільки одно, значить і совпадіння повинно бути тільки одно, так? Да? Ми очікуємо лише одне співпадіння. А, хорошо, все, тепер понял. Да. Насправді, ну я не знаю. Може таке бути, що там буде більше співпадіння? Ну, я б сказав, що ні. Це якось суперечить самі функції дискретного піднесення в степінь. От. Але, ну, на практиці можуть бути якісь спецефекти. От. Ну, скажімо, ну, знов таки, я ж тут насправді, ну, корінь спе – це не ціле число, скажімо так. Тобто воно, тут треба щось там уточнювати, огрублювати, може воно там так огрубиться, що за модулем P ви знайдете не одне співпадіння, а два. Але вони повинні вас привести к однаковому значенню X. Так, ну, надіюсь, що це все. Да? Тоді питання, яка складність того алгоритму, яке в нас вийшло. Значить, ну дивимось. Значить, нам треба побудувати таблицю Т1. Так. Значить, значить, Т1 це буде корінь з P-операції. Значить, яких операцій? Ну, насправді, якщо я не помиляюсь, тут буде... Це просто множення за модулем. Ну, це складна операція, але і вона полінеміальна. Тому можна і брати в якості базової. От. І насправді тут може бути не корінь з P, а там щось корінь з P плюс 2. Тому що тут, чи бачите, на Y треба один раз помножити, а потім на А домножати і збільшувати ці значення. От. Значить, ну, тому давайте обережно напишемо, що буде тета від корінь з P операції. Так само для таблиці Т2. Вам спочатку треба обчислити А в степені корінь з P. Це логарифм від P операції, так? От. А потім, значить, піднести в Z послідовно усі степені. Ну, це також буде тета корінь з P операції. От. Ну і нарешті вам треба знайти співпадіння. Значить, якщо правильно організувати ці таблиці, то знов таки можна це зробити певним аналогом бінарного пошуку. От. Ну і там, відповідно, буде тета від логарифм. Ну, справді, логарифм корня з P, але корінь виноситься в константу і буде просто тета. Логарифм від P операції. От. Ну і загальна складність.
Значить, бачите, маємо. Буде тета від корінь з P, так? А перебір, ну, тета від P. Тобто ми суттєво собі спростили життя ось таким чином. От. Чим ми за це розплачуємось? Пам'яттю. Тобто, якщо у нас тут, я пишу тета від P, але це насправді це складність, так, часова, а просторова складність тут буде в переборі константна. Тобто ви використовуєте якусь кількість змінних внутрішніх і все. Для методу великих і малих кроків вам потрібно дві величезні таблиці. Тобто тут складність просторова також буде тета на корінь від P. От. Тобто ви собі суттєво зекономили час за рахунок величезної витрати пам'яті. От. Ну, знов-таки, це стандартна ситуація. Це так званий компроміс між часом та пам'яттю. От. Ви можете собі зменшувати час обчислень, якщо використовуєте перед обчисленням. Так? І зберігаєте їх десь у пам'яті. От. Чим більше пам'яті ви використовуєте, тим менше часу ви можете витрачати. От. Значить, але ну, насправді для тих задач, які є криптографічних, такі витрати пам'яті, вони часто не прийнятні. У нас просто такої пам'яті немає. Тому далі пішли модифікації цього методу, які роблять його імовірносним. Так? Тобто ми, скажімо, не зберігаємо оці значення таблиць усі, а ми просто шукаємо їх випадково. Там, взяли якесь Z випадково звідси, взяли якесь Z випадково звідси, пробігли там певну кількість значень, подивились, нема співпадінь, добре, переходимо на наступне значення Z, ліворуч і праворуч. От. Чи там ліворуч, скажімо, послідовно перебираємо, а праворуч там швиденько бігаємо, шукаємо, що є. От. Ну, імовірнісні алгоритми, вони, відповідно, працюють ненадійно в тому сенсі, що вони можуть вам не повернути відповідь. І є оцінки, скільки шукати, скільки треба операцій, щоб воно працювало за даною ймовірністю і так далі. От. Ну, це знов-таки зараз трохи виходить за межі того, що я хочу розповісти, але ну, зараз, знов-таки, я про те, як працює ідея. Да? Ідея переганяння одного виду ресурсів алгоритму в інший. От. Тобто є алгоритм, який розв'язувався, значить, з часовою складністю тета від P, ми запропонували алгоритм, який фактично робить все те саме. Це перебор на алгоритм, ви перебираєте. Але ви організовуєте перебор таким чином, що у вас вже буде не P, а корінь з P операції. Тобто з практичної точки зору це суттєве зменшення. Хоча алгоритм залишається експоненційним, це також треба розуміти. Тільки експонента у вас більш краще виходить. От. Але ми витрачаємо пам'ять. Причому тут ще баланс, ну, більш-менш, ну, якщо ви перемножите T на S, то ви одержите знову T від P, як і тут. Да? Тобто тут баланс збережений. Зазвичай він не зберігається, тобто ви витрачаєте пам'яті більше, аніж економите часу. Ну, це нормально насправді, тому що ну, закони збереження тут не працюють. От. Тут ентропія всесвіту нам заважає трохи. Так. Значить, як ми обчислили складність і як ця ідея одержалась? Скажіть мені, що вам все зрозуміло. А можна питання? Так, да, треба. От загалом, можна ще раз пояснити, чому там складність по часу саме така? Ну, тому що нам просто треба додати ці складності, які тут є. Тобто ось це, плюс ось це, плюс ось це. А, ну, корінь з P – це експонента, вона логарифм погасить тільки так. От. А константи, ну, вони в теті приховані. Тобто не треба писати тети від 2P, тому що, ну, двійка – це константа. От. Ня? Ня. Добре. Ну, можна позанудничати немного? Можна. Зараз я для Олі ще напишу.
Тобто у вас от такі вирази, які ми десь там у комбані їх малювали. Там, я не знаю, там. Тобто, якщо ну, є ось така якась там послідовність, так? Ну, оскільки це все тета, ну, воно погаситься найбільше за швидкістю росту складової. Тобто, це все, це буде тета від n квадрат. От. Якось так. Сашко, занудство. Там, де у нас слово перебор, двоєточие, йдуть в функції, там, времена і по пам'яті. Там не треба поміняти тип, ну, сигму. Какой-то. Ну, в общем, там, где равенство с Т, Б, там не надо их места поменять. Треба, треба. Просто я ж да. Спочатку написав, ну, тип просто про часову, а потім я сюди, ти від Б не втисну. Ну, так, да, ти правий, звісно. Його сюди... Ну, так, да, так. Да. Тому що... Да, ну, це гарне відзвітство, це я лише... Господи, як одобряє на українському. Ну, вроді заохочую, але... Но... Ну, заохочую, це якби я тобі зараз медаль вручив. Да, от схвалюю більш краще. Дякую нашим львівським бандерівцям. Так. Добре. Чи є у вас ще питання щодо цього всього? Так, ну тоді на цьому цей спіч я завершу.